Вася. Хлопці, моя машина не заводиться. Подзвоню на СТО. Діма, в мене проблеми з моєю машиною. Ти мені допоможеш? Зараз буду. Гаразд, до зустрічі. Діма, я тут. Сюди. Діма, дивись, моя машина зламалася. Гаразд, не хвилюйся, я усе відремонтую. Окей. Дивись, я закінчив. О, дякую, мій друже. Дуже гарна робота.